Кривавий інцидент за участі іноземних студентів стався ввечері. Епіцентр подій – спортивний майданчик, розташований за кількасот метрів від міського управління міліції. Іностранці грали в футбол, після чого між ними виникла ссора. И один из участников ссоры нанес другому телесные повреждения ножом в область спины. Різуна, 25-річного громадянина Палестини, упіймали одразу по злочинові. А його закривавленого однолітка з Сирії у вкрай важкому стані ушпиталили. Было проведено оперативное вмешательство, пациент был госпитализирован в реанимационное отделение, проводилось переливание плазмы, эритроцитарной массы. Вот на сегодняшний момент состояние пациента удовлетворительное, он переведен уже из реанимационного отделения, на сейчас его состоянию, его жизни ничего не угрожает. За однією з версій слідства, конфлікт між іноземцями спалахнув на побутовому ґрунті. Хто першим під час гри вигукнув образливі слова, ані постраждалий, ані його запальний візаві не зізнаються. У міліції зазначають, до справи залучили кількох перекладачів. За їхньої допомоги допитуватимуть не лише головних учасників події, а й свідків злочину. Відкрите уголовне производство по признакам частини 1 статті 121 Уголовного кодексу України. Це умисне нанесення тяжких тілесних повреждень. За дане уголовне правонарушення грозить лишення свободи на срок від 5 до 8 років. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.